Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про початок реєстрації на платформі для підготовки до національного мультипредметного тестування 2024 року. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії директор комунального підприємства «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста Є-Дніпро Дніпровської міськради» Артем Трапезніков. Вітаю вас. Вітаю. Пане Артеме, розкажіть, будь ласка, що ж це за платформа і які її переваги? Платформа національного мультипредметного тестування, вона існує в місті Дніпро вже третій рік. Вона розпочала своє, так сказати, існування після того, як у нас почалася війна. Ми розуміли, що ЗНО, воно відміняється і впроваджується національне мультипредметне тестування. Після того, як воно впровадилось, сказали, що таке НМТ, які предмети там потрібно складати, то у батьків, в принципі, у дітей почався хаос в тому плані, що ми будемо робити, як його складати, з чого він взагалі відбувається. Діти готувалися до одного, зараз інше. Було ще історія України як обов'язковий предмет, але до того, як ЗНО було, там не було обов'язкових предметів, не деякі там вступи. І діти, які готувалися 2 роки там, або рік до одного, вони отримали інше. Було вирішено питання, що ми створюємо платформу до підготовки до національного мультипредметного тестування для того, щоб зменшити цей вплив негативу, щоб зменшити взагалі зрозуміли діти, як користуватися цією платформою, і ми почали записувати перші, так сказати, уроки, до яких ми долучали викладачів нашого міста. Це по-перше. По-друге, ми створили таку платформу велику, де нею користуються зараз дуже багато учнів і, в принципі, вчителів беруть матеріали для самопідготовки або підготовки своїх учнів. Ось так, вже третій рік існує, але нам відомо, що саме цього року ви займалися адаптацією цієї платформи відповідно до вимог НМТ-2024, тож які оновлення цьогоріч чекають учнів? По-перше, ми вже третій рік працюємо. Це вже записано там 116 відеолекцій та близько більше 1500 тестів, які завантажені на платформі. По-друге, щодо адаптації, то в минулому році ми складали 3 обов'язкові предмети, а в цьому році ми будемо складати обов'язкових 4 предмети. Тобто 3 предмети обов'язкових – це українська мова, математика та історія України. А ще додатковий 4-й предмет надається з таких от прикладів, як хімія, такі як українська література, новий предмет, іноземна мова, біологія, фізика, хімія та географія – це ті предмети, які учень може собі обрати як 4-й предмет. І, в принципі, якщо зробити, зрозуміти, то діти вже розуміють, як користуватися НМТ. І ми вважаємо, що це дуже якісний і прогресивний період, тому що ЗНО, ми пам'ятаємо, це були папірці, це були журнальчики, це все друкувалося, це на це витрачалися гроші. Зараз кожен учень може зайти, в принципі, в будівлю, а вони складають екзамени за один день, тобто в них надаються хвилини, години, і роблять це на комп'ютерах, тобто цифровізація. І як ми там не говорили стосовно якихось проблем, але всі проблеми, вони наштовхують на щось нове, на щось діджиталізоване. Це зручно і вчителям, тому що вони один раз приходять, вони не готуються, автоматична машина, тобто машина-комп'ютер, автоматично самостійно провіряє всі дані, і, так сказати, учні не чекають півтора місяця або місяць, поки їх зошити перевезуть, поки їх там перевірять і тому подібне. Все перевіряє машина, і вони через тиждень вже отримують свої оцінки і можуть з цими оцінками йти вступати до вищих навчальних закладів. Ось так, весь хаос, ті виклики, які були, розклали просто по полицям для зручності як викладачів, так і учнів. Пане Артема, відомо, що платформа працює не перший рік, ви зазначили, вже третій рік вона існує, і вона вже вийшла на всеукраїнський рівень. Розкажіть, як саме вийшла і як розуміти саме всеукраїнський рівень? Ну, місто Дніпро було перше, яке запровадило таку, в принципі, платформу безкоштовну. І, в принципі, даний час, третій рік війни, ми розуміємо, що така платформа є і індивідуальною, тобто таких немає платформ, які повністю записуються під стандарти національного мультипредметного тестування. Перший тиждень ми працювали в місті Дніпро, і був, так сказати, попит на Дніпропетровську область. Через 2 тижні ми надали Дніпропетровській області доступ, а через місяць ми вже наважилися, що таке становище, всі люди в паніці, всі люди не розуміють, перший рік війни,
І мені дали доступ всій Україні, тобто всім містам нашої країни. Це Київ, Одеса, Харків, Запоріжжя. І в даний час ми розповсюджуємо, розширюємося. І ми написали листа в цьому році всім міським головам нашої країни для того, щоб вони популяризували цю платформу у себе та надали це департаменту освіти, управлінням освіти своїх міст. І ми зараз вже бачимо фідбеки, діти реєструються. Сьогодні другий день реєстрації на цій платформі. Тобто активна фаза пішла. Ось так. А минулого року ви моніторили, скільки учнів саме займалися на цій платформі? В минулому році було зареєстровано 30 тисяч учасників, із яких 5 тисяч з Дніпропетровської області. Ми розуміємо, що займатися вони одночасно не займаються, тому що в них є доступ необмежений, вони заходять на платформу, вони мають право займатися хоч вночі, хоч день, ввечері, зранку і коли їм буде зручно. Займаються всі. Але розуміємо, що приблизно там 30 тисяч зареєстрованих, з них 90%, ну 10% кудись там пропали, бо їм не сподобалось, або ще ж якісь проблеми, або можливо вони забули про цю платформу, але 90% завжди займаються і заходять на цю платформу протягом періоду підготовки. Але можемо зауважити, що частіше, от, наприклад, зараз там 2 місяці до ЗНО, до НМТ залишилося, але от, наприклад, ми побачимо за тиждень, за 2 тижні до складання НМТ буде дуже багато заходити дітей, тому що ну, є така звичка, як кажуть в університеті, працювати від сесії до сесії, тобто відпочивати. І так само діти, коли заходить вже період здачі екзаменів, то вони всі будуть заходити і швидко старатися все повторити. Ми знаємо, що буває так, що коли велика кількість людей, то може лягати так система. Чи були такі у вас якісь труднощі, проблеми, які виникали перед викладачами, учнями минулі роки? Дивіться, ну, наприклад, взяти 30 тисяч користувачів, це не так багато для платформ, в принципі, і нічого у нас не лягало. Але є там, вчора була проблема з нашою підрядною компанією, яка надає послуги інтернету-серверів. Тобто сервери всі світло вимкнули, все вимкнулося. Це було 30 хвилин, приблизно все виправилося, все нормально. Але у нас ще така специфіка, як я вже казав, що діти можуть навчатися зранку до вечора, який їм зручно. Тобто вони не заходять одночасно всі 30 тисяч. Але як ми бачимо, Дія, вона також, коли було Євробачення, голосування, вони також все лягло. Але ми розуміємо, що коли є попит на якийсь додаток, то нам треба просто так сказати, піднімати наші сервери і робити їх більш кращими. Але з цим у нас проблем немає. У нас всі спеціалісти працюють над цим. Добре. Пане Артеме, хто ж наповнює платформу матеріалами? Як взагалі відбувається це наповнення і в якому форматі проходять самі заняття? В минулому і позаминулому році ми записали, в принципі, всі теми, які у нас потрібні. Це кращі викладачі нашого міста. Нам допомагав департамент гуманітарної політики з пошуком цих співробітників. Ми все записували. В минулому році ми записали близько 120 відеолекцій з ними. В цьому році ми записуємо 3 предмети, які у нас нові. Це географія, це ще інші предмети, але українська література. Але ми розуміємо, що є бажаючі, і їх дуже багато бажаючих. Але нам треба обрати меншу кількість, тому що ми не можемо записати зі всіма вчителями нашого міста ці уроки. Також вчителі кожен записує відеолекції, ми записуємо професійно, плюс додатково вони дають тестування до цієї теми, плюс додатково вони ще надають матеріали для самопідготовки до цієї теми. І плюс кожної суботи у нас проходять ще тестування загальні стосовно цих питань, які були вивчені на цьому тижні. Тобто, такий от комплекс вони нам дають, і ми їх Комплексний. публікуємо поступово. Зрозуміло, дякую. Пане Артеме, ви зазначили, що вже другий день сьогодні відбувається реєстрація. Як саме це можуть зробити і скільки на сьогодні вже зареєструвалось? Ми можемо зайти за посиланням edu.dnieprorada.gov.ua. Заходимо, дивимося, обираємо собі предмет, за яким ви хочете навчатися. Можете обрати всі, нажимаєте «Отримати курс». Після того проводиться експрес-реєстрація. Експрес-реєстрація проводиться там прізвище і по батькові, електронна пошта і, в принципі, предмети і заклад місто обираєте. Після того нам надходить заявка, ми її одобрюємо. Після
після того надходить на електронну пошту, яку вказав учасник, логін та пароль. Вони заходять і користуються цією платформою. Ми на цьому тижні започаткували реєстрацію з 25 числа, і в наступний вже 1 квітня понеділок будуть виходити вже перші, так сказати, уроки на цій платформі. Тобто в цьому році реєстрація не як в минулому році була 3 тижні, а в цьому році реєстрація всього 1 тиждень. Так. От минулого року, які, можливо, до вас скарги, звернення надходили, можливо, якісь проблеми виникали під час реєстрації, і якщо цьогоріч якісь будуть проблеми, то куди звертатись? Ну, стосовно проблеми, завжди відкриті проблеми, там помилки в якихось тестах або ще щось, ми завжди відкриті. Але стосовно якихось глобальних проблем, у нас такого не було, тому що ми багато платформ робимо, ми, так сказати, набили вже руку і розуміємо, на чому ми можемо так упасти. І це все прибираємо на етапі тестування. Стосовно того, що куди можна звернутися, наприклад, були проблеми з тим, що комусь не надали логін та пароль, когось пропустили, або, можливо, він був не 11-класник, тому що наша платформа тільки для 11-класників. Після проходження нам теми відкриваємо доступи для всіх учнів, які хочуть подивитися, в якому форматі проводилось національне мультипредметне тестування. Стосовно нас, то ми є в соціальних мережах, таких як Telegram, Facebook, TikTok, можна нам там писати в Інстаграмі. І також у нас працює гаряча лінія. Гаряча лінія працює за номерами 063-876-9449 і так само 067 та 050 номери телефонів. Працюємо ми з 9 до 18, з понеділка по п'ятницю можете телефонувати або рекомендувати, або, можливо, хтось хоче стати нашим партнером, або, можливо, хтось хоче долучити. У нас були такі питання, що ми для закладів загальної середньої освіти це робимо, але до нас зверталися і коледжі, тому що після другого курсу вони там можуть змінити своє там життя і вступити до університету. Так, і це споміжним, таким інструментом стає. А якщо учень не встиг зареєструватись, чи зможе він це зробити вже під час виходу уроків? Може, і тим паче ми всім рекомендуємо зареєструватися зараз, щоб всіх були доступи, всіх були паролі, але ми рекомендуємо ще, якщо ви не зареєструвалися, реєструватися після. Реєстрація не закриється, реєстрація буде завжди, і навіть якщо закінчиться НМТ, реєстрація не буде завершуватись, ми будемо активувати всіх бажаючих. Ви зазначили, що відео з викладачами ще знімаєте, так, записуєте ці уроки. Як взагалі викладачі реагують на це і що вони вам говорять? Реагують вони добре, реагують, тим паче зараз канікули у школах. Ми можемо їх залучати до цього питання. Але коли вони бачать, що їх бачать з інших міст, то вони якось, у них мурахи по шкірі стосовно того, що от мене побачили там по всій Україні. Деяких навіть впізнають. 11-класників, тобто вчителів, які викладали, знають. І деяких запрошують на якісь проводити лекції, наприклад, навіть не в місті Дніпро, а проводити в інших містах. І ми бачимо з цієї сторони, що це, по-перше, популяризація нашого міста, популяризація наших вчителів, так сказати, вагомий внесок їх. Їх можуть брати як за комерційною пропозицією в інших містах для якихось лекцій або викладання, можуть брати просто. І вони себе популяризують. Тому що будь-яка сфера життя, вона повинна бути замітною. І я гадаю, що не тільки в нашому місті наших вчителів повинні розуміти, а і у Львові говорити про них, і у Києві, і тим паче. Ще одне хочу додати стосовно того, що не знаю, можливо, це збіг обставин, можливо, не збіг обставин, але Дніпропетровська область займала перші топ перших місць стосовно складання НМТ, і за результатами діти вступали на бюджетні місця саме з Дніпропетровської області. Можливо, саме завдяки платформі, такій допоміжній системі, яку розробили. Ви сказали, що багато бажаючих серед викладачів було так потрапити і зняти. Які вимоги, можливо, до них, і яка тривалість мала бути цього уроку? Стосовно вимог, у нас всі викладачі, в принципі, проходять комунальну установу «Освітня траєкторія», вони їх рекомендують, вони з ними проводять співбесіди, так сказати. А стосовно критерії, у нас критерії самі до уроків, у нас уроки не можуть бути більше, ніж 15-20 хвилин,
До уроків повинні бути 15 тестів, додано також матеріали для самопідготовки. І ми знімаємо, ми контролюємо, також ми допомагаємо робити презентації в єдиному стилі, в єдиному, так сказати, форматі. Форматі, так. Дякую. Ваші побажання, рекомендації учням, викладачам наостанок перед НМТ. По-перше, хочу сказати, що у України є майбутнє, ми повинні це розуміти, і ми повинні розуміти, що університети дають нам те, що, в принципі, не можуть надати інші. Хоч ми, коли навчаємось в університетах, ми думаємо, навіщо нам той університет. А коли ми дорослішаємо, то, по-перше, якщо ми хочемо на якісь посади, якщо ми хочемо якісь критерії, ми всі розуміємо, що диплом, він взагалі потрібен. І коли приводять роботодавці, вони, в першу чергу, бюджетних установ, я кажу. Вони питають, який у вас диплом, чи є у вас магістратура, чи є у вас бакалавріат. Я бажаю студентам вступити до бюджету, провести ці 4 або 6 років кайфово. Особливо рекомендую вступати на ці спеціальності, які потрібні зараз країні, і готуватися до них. Тобто... Дякую. Всім вдалої здачі. Нагадую, ми сьогодні говорили про початок реєстрації у Дніпрі на платформі для підготовки до національного мультипредметного тестування 2024 року. В гостях нашої студії був директор комунального підприємства «Цифрова трансформація та автоматизація інформаційних процесів міста Єдніпро Дніпровської міськради» Артем Трапезніков. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.